Яка ситуація у вас на напрямку? Ну, загалом непроста. Традиційно маємо складний напрямок, але спочатку працюємо якісно, знищуємо окупанта з хорошою регулярністю. Напрямок непростий, тому що є ділянки, де панівні висоти за ворогом. Є ділянки, де накопичена серйозна техніка, і вони пробують не тільки оборонятися, а й наступати, використовуючи танки, використовуючи там то, чого у них багато. А це традиційно арта, перевага в БК. Ну, доводиться на цих ділянках відбуватися. Є ділянки, де навпаки ми пробуємо йти вперед. Ну, бійня йде за кожну посадку, за кожне дерево, за кожен метр, за кожну там висотку. Тому, в принципі, ситуація непроста. Але нам, я не жалію, я просто так констатую, крайні є і успіхи. Буквально на днях, позавчора, вдалося знищити рідкісну установку «Тюльпан». Їх взагалі, я там поцікавився, було 600 штук вироблено загалом, до кінця війни не так багато лишалося. От один з таких рідкісних екземплярів попався в наш сектор, був спалений вщент, тому, ну, якби, це не те, щоб там радіти цьому треба, але, ну, приємно, що крім стандартних якихось залізяча, попадаються ще там такі раритетні штуки, яких мало, яких, слава Богу, стає все менше. Загалом піхота наша творить, як завжди, чудеса стійкості, стоять, знущаються відверто над ворогом, викликають їх на бій, були вже прецеденти. Ну, звісно, я втрутився, цю браваду припинив, але тим не менше, ну, так би, в добрий час сказати, працюємо, слава Богу. Не просто ворог пре, ворог накриває, щодня масовані артобстріли з різних калібрів, підключають і авіацію. Але ми вже звикли до цього, в принципі, робота як робота. Пане Петре, ми дуже добре знаємо історію з вагнерівцями, які були головною рушійною силою при спробі взяти Бахмут. І, власне, це те, чим вони найбільше пишалися. Знаємо, що вони тепер не є частиною Збройних сил Росії, фактично перебазувались до Білорусі. Хто зараз вам протистоїть найбільше на бахмутському напрямку? Ну, по-перше, щодо Вагнера, дивіться, їхня боєздатність значно перебільшена. Я і не хочу применшувати їх. Просто їх гнали в ці місці штурми постійно. І вони з Вагнером могли собі дозволяти такі речі, як загороджувальні загони, покарання смертю за відступ, за там невиконання наказу. Тому з ними було складніше працювати, ніж з регулярними військами. Зараз Вагнер замінила така контора, яка називається «Штормзет». Це я з полоненими спілкувався. Власне, це ті самі зеки, тільки у них контракт напряму з Міністерством оборони Російської Федерації, а не з приватною компанією. Все. Оце єдині відмінності. А ті порядки, манери ведення бою і все інше, вони лишились такі. Ну, їх ніхто не жаліє. От. І вони ведуть, я маю на увазі, ворог веде таку комбіновану війну. Коли треба м'ясний штурм, ну, тобто кинути людей, розмінувати собою мінні загородження, чи кинути в атаку, щоб виявити наші кулеметні точки, чи якісь там вогневі позиції, вони посилають цих зеків. Звісно, їх доводиться нещасних знищувати, а потім уже там йдуть більш-менш якісні. Це і там десантура якась працює, і там штатні підрозділи. В принципі, вони особо не відрізняються ні екіпіруванням, нічим. Пане Петре, дякуємо вам.